Я з директором міського центру роботи з дітьми та підлітками за місцем проживання Олексієм Янчуком. І будемо допитуватись про подробиці організації Олімпійських дворових ігор. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олексію, що дворові, зрозуміло, чому олімпійські? Ну, насправді ідея була започаткувати такий масовий спортивний захід, який дозволить дітей познайомити ближче з видами спорту, які, можливо, культивуються, не культивуються в місті Хмельницького, а також показати, наскільки це класно займатися спортом і вести здоровий спосіб життя. І як зацікавити дітей? Всі знають, що таке Олімпійські ігри. Всі знають, всі, якби вирішили, формат Олімпійських ігор ми не проведемо, але якби достучалося таке слово, як дворові, тому що це справді на вулиці, в дворах, в наших дворах ми проводимо для дітей в форматі Олімпійських ігор. За свої маленькі досягнення вони отримують подарунки. А за який кошт, до речі, ці сюрпризи і подарунки? З міського бюджету. Теж звернула увагу на інвентар. Цей інвентар спеціально закуплений саме для цих дворових Олімпійських ігор? Це загальний інвентар. Ми його використовуємо не тільки для дворових Олімпійських ігор. Він майже на всіх наших спортивних заходах. На якісь види спорту під час цих ігор акцентуєте особливу увагу? Чи це постійно одні і ті ж види спорту? Ні, насправді не акцентуємо. Ну, певне, що пов'язано з тим, що цей інвентар, він більше нахилений до легкої атлетики, якби, але до таких видів, наприклад, метання спису, воно в нас в області і в місті не представлене як вид спорту, але діти можуть спробувати, насправді, що це таке, і їм це цікаво. Штовхання ядра, але дітям також змагання треба представити, щоб їм було цікаво. Ми звикли до того, що спорт – це монотонна, щоденна робота, яка вона, ну, в маленькому віці дітям не цікаво, їх треба чомусь зацікавити. І в вигляді деякі вправи ми змінювали. Наприклад, вправа на дитячій легкоатлетиці не стрибки в довжину була, а багатоскок. Тобто команда з 8 дітей, 4 дівчинки, 4 хлопчика, спільно стрибають по черзі. І в них завдання дострибати далі. Колектив формується, і формується бажання до перемоги, щоб стрибнути далі, підтримку один одного. Наприкінці місяця до нас приєднається тренер з ДЮСШ номер 4, який буде представляти велоспорт. В нього буде велосипед і такий спеціальний тренажер, який вони використовують під час поганої погоди в приміщенні. Тобто також діти зможуть спробувати, що таке їхати на шосейному велосипеді і, наприклад, на цьому тренажері. Також в нас і долучається футбол в вигляді набивання м'яча. Координація рухів, організувати там футбольний турнір, велика кількість дітей необхідна, вони повинні команди сформувати, чи не будуть команди. А тут кожна дитина індивідуально може прийти і спробувати, наскільки вона вміло може виконати. Можливо, їй це зацікавить, їй сподобається футбольний м'яч в 5 років, і вона захоче стати футболістом. А можливо, їй сподобається стрибати в довжину, і вона прийме Марини Бех приклад, і піде стрибки, і виросте ще один чемпіон. Чи не залучаєте ви до цієї програми, до цих ігор, учасників літніх таборів? Ці, що при школі, ми раді їх бачити на своїх заходах, але це тільки по їхньому бажанню. Якби основна мета нашого заходу, і виросла ідея з того, що 3 роки назад діти, які літом не відвідують табори не за місцем проживання, а в інших місцях, не перебувають в селі бабусі, відправляють батьки дітей, а залишаються тут в місті літом, їх потрібно чимось зайняти, чимось познайомити. Можливо, в вересні місяці вони після літа, те, як з нами познайомились, вони скажуть батькам, я хочу піти займатися футболом, хочу піти займатися легкоатлетикою, хочу спробувати там в велосипеді їздити. Якби. Можливо, це їх штовхне до цього. І цих дітей літом ми запрошуємо на свої заходи. Вони, крім того, що вони проведуть гарний час, вони ще, можливо, отримають якісь солодкі. В цих іграх скільки дітей приймали в дворових іграх? На першому заході близько 600 чимось дітей ми охопили, але ми працювали тільки в липні місяці.
А в цьому році у вас є плани? Скільки плануєте плануємо, купити? Плануємо десь дійти до 1000. Ми рахуємо по подарункам, скільки подарунків в нас уходить. Якби це, я прекрасно розумію, що це може бути дитина на кожній локації, але ми їм забороняємо це вчиняти. Залучаєте до організації цих змагань тренерів виключно з вашого центру? Ні. Тренерів не з нашого центру, залучаємо всіх, хто бажаючи. От у нас є бажаючі, що ДЮСШ4 долучається з велоспортом, і інших запрошуємо. Частково вони бувають, частково період відпусток відбувається в деяких. Не готові вони. Але якби працівники, вони знають всі, ну, маленьку специфіку кожного виду спорту. Але ж наше завдання, якби, щоб дитина полюбила спорт, а завдання тренера – виховати професійного спортсмена. На дітей якого віку орієнтуєтесь? До 13 років. Але якщо приходить 14-15, ніхто не забороняє, ніхто його не виганяє. Ні, він тільки раді, що він хоче спробувати. А від якого віку? Від найменших. Яких результатів очікуєте від цього сезону Олімпійських дворових ігор? Цього року ми будемо фіксувати, хто в нас там найдалі штовхне ядро, хто найдалі метне спис. Трохи побачити, наскільки діти. Ми проводили дитячу легку атлетику, то в нас школярі, п'ятикласники приймали участь. Того метнув спис хлопчик, здається, на 26 метрів. Ну, він в нас поролоновий. Якби, але все одно це є певним досягненням. Якби. А щось пропонуєте дитині, от після того, якщо бачите, що дитина має такі здібності? Як розвивати? Розвивати пропонуємо, розказуємо, де можна займатися дитячою легкоатлетикою. Вона у нас культивується і в нашій дитячій спортивній школі номер 1, і в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді, інші види спорту. Також вся інформація в нас присутня, яким можемо ми надати для дітей, в які спортивні школи вони готові йти. Тобто це може бути шанс для подальшого розвитку.